Кросівки Trail – нове зручне взуття для спекотного літа. Ця модель від українського бренду «Мілітарка» максимально полегшена. В ній можна ходити цілий день без дискомфорту. Верх кросівок комбінований. Основний каркас зроблений з міцного нубуку, а вставки з комірчастої сітки покращують вентиляцію і зменшують загальну вагу. Носок округлений, що допомагає при бігу і стрибках. Підошва гумова відмінно амортизує навіть сильні удари. Чіпкий протектор добре тримає на різних поверхнях. Внутрішня частина кросівок зроблена з евапіни і взуттєвої сітки, що не натирає і перешкоджає виникненню неприємного запаху. Зручна шнурівка допомагає посадити кросівки по нозі. Колір кросівок – чорний.